Вчора ми розпочали новий рік у Верховній Раді з розгляду дуже важливого законопроекту номер 7163, яким вперше закріплюється в українському законодавстві поняття Росії як держави-агресора. І ми побачили, яка почалася істерія в засобах масової інформації країни-агресора, адже тепер Росія буде відповідати в міжнародних судах матеріально, кримінально, політично за всі ті злочини, які робить на тимчасово окупованих територіях України, які ми повернемо, я в цьому впевнений. Але ми бачимо, як і на прокремлівських рупорах, засобах масової інформації, яких прикро правоохоронні органи чи не приймають деяких мір для того, щоб вони перестали агітацію на користь країни-агресора, почалися відверті маніпуляції. Одна з них – це те, що вчора нібито не проголосували за поправку, якою визнається ЛНР, ДНР терористичними організаціями. Хочу трохи освіжити пам'ять цих політиканів. 27 січня 2015 року ми вже проголосували постанову Верховної Ради, яка визнається ЛНР, ДНР терористичними організаціями. І саме найважливіше, я хочу їм просто порадити почитати даний законопроект, в якому передбачається, що ЛНР, ДНР визнаються структурними підрозділами окупаційного режиму, які працюють в інтересах держави-агресора. Шановні колеги, годі маніпулювати і годувати нашу країну різними сміттєвими фейками. Фракція Народного фронту прийняла рішення голосувати за даний законопроект у другому читанні в редакції комітету, де були враховані всі поправки від всіх фракцій, де відбувалася професійна дискусія стосовно дуже важливого питання для нашої країни. Головне завдання цього документу – це врешті-решт визнати Росію державою-агресором і притягнути її до відповідальності в міжнародних судах за те, що вона витворяє на тимчасово окупованих територіях. Ми бачимо, що деякі політичні сили свідомо затягують процес прийняття, приймаючи і голосуючи одні з ті ж самі поправки. По-перше, заради дешевого популізму і здобуття дешевого політичного рейтингу, а по-друге, діють на замовлення Росії як держави-агресору, тому що під час новорічних свят і дзвонів на кремлівських курантах, під час олів'є і шубу вони отримали завдання провалити даний законопроект, тому що ми розуміємо, це остаточно відірве Україну від імперії зла. Тому ще раз звертаюся до всіх політично свідомих і відповідальних депутатів, незважаючи на політичні інтереси, політичні партії і фракції, проголосуємо завтра цей законопроект в цілому для того, щоб захистити, почати реальний процес деокупації нашої країни. Слава Україні!